Вітаємо вас у студії «Доброго здоров'я на Інтері» програми про найголовніше в нашому житті. Я Олександр Лук'яненко. І разом з нашими найкращими експертами-лікарями ми розкажемо, як покращити і зберегти здоров'я. Сьогодні в програмі «Як смачна вечеря може покласти вас на лікарняне ліжко?» Де та що краще не їсти? Я чи з'їв, чи випив щось таке, що на наступного дня у мене сталася така діарея. Нітратами теж можна отравитися. От арбузи, незрілі. Перші ознаки харчового отруєння. Що робити? Не заметить діарею или рвоту сложно, но от этого можно самостоятельно выздороветь. Все знают, что раз много выходит, надо больше пить. Коли терміново треба звертатися до лікаря? Покажите, пожалуйста, язик. Оно вроде бы смешно, а на самом деле это очень важно. Отруїлись? Прості та дієві способи, як допомогти організму очиститись. Если мы хотим продезинфицировать, в таком случае мы должны принимать минимум 70% спирт. Особливо небезпечний ботулізм. Що це таке? Та як не стати його жертвою? К сожалению, ботулотоксин не пахнет, он просто концентрируется в продукте. Более того, можно есть одну рыбу, один человек заболеет, а другой нет. Дивіться, аби смачно їсти і не хворіти. У нас сьогодні дивні речі на столі. Ну, по-перше, лід. По-друге, у нас сьогодні є торт. Ну, а по-третє, у нас сьогодні є риба. Здавалося б, ну як вони пов'язані між собою, крім того, що їх можна подати на обід. А насправді це найчастіші винуватці харчових отруєнь. Ними труяться щонайменше 400 тисяч людей на рік. Сальмонельоз, ботулізм і кишкова паличка – незвані гості в нашому організмі. Як їх уникнути, а якщо вже зустріли, лишитися більш-менш здоровими і живими? Про це будемо сьогодні говорити з нашими найкращими експертами, лікарями, інфекціоністом Євгенією Менжуліною, гастроентерологом Наталією Харченко і терапевтом Інною Ковальовою. Наш перший гість сьогодні – відомий і найпозитивніший в Україні телеведучий, а ще він дуже любить вести корпоративи та весілля. Ну а які корпоративи без корпоративних фуршетів? І добре, якщо після цих фуршетів залишаєшся і ситим, і здоровим. Давайте знайомитись. Елегантний костюм, краватка-метелик і відмінне почуття гумору. Жартувати – це його професія. Робити це майстерно треба не тільки під час зйомок телевізійних програм, але й на корпоративах, на які В'ячеслава Соломку часто запрошують в якості ведучого. Знаєте, всі думають, що свята вести – це так легко завжди, хороший настрій, позитив, танці, пісні. Ні. Поснідали або пообідали в день, і потім, після того, як вже закінчилася робота, офіціанти згрібають з усіх столів те, що залишилося. Там м'ясо, якісь шашлики. Весь цей час їжа лежала на столі, обвітрювалася, вже мухи на неї сіли і так далі. І потім ти доїдаєш, навіть не звертаєш уваги, яке воно, де воно лежало, що воно вже сухе. Але ніхто не знає, де впаде. Так і Слава, найважче своє отруєння отримав під час розкішного відпочинку у Таїланді. Ми пішли на базар, там такі базари дикі, дегустувати якихось тарганів, якихось мошок. І на цьому базарі я чи з'їв, чи випив щось таке, що на наступного дня у мене, коли ми їхали вже в джунглі, вже ми їхали по цих джунглях, нічого немає, дика природа, сталася така діарея, я не знав, куди ховатися, я не знав, під яким кущем сідати. Після того він зрозумів, уникнути отруєння практично неможливо, якщо харчуєшся не тільки вдома. Сьогодні Слава Соломка завітав до студії «Доброго здоров'я» на Інтері, аби дізнатися, як бути і ситим, і здоровим. Отже, зустрічайте у студії «Доброго здоров'я» на Інтері телеведучий Слава Соломка. Славочко, привіт! Доброго дня всім!
Скільки корпоративів на місяць проводиш? Зараз під час карантину дуже мало, але раніше бували місяці, я пам'ятаю, деякі роки свого життя, коли по 4, а то і 5 корпоративів, весіль, якихось ювілеїв за місяць. Тобто фактично по буднях працюєш ефіри на телебачення, по вихідних щось ведеш, тобто не встигав взагалі спати, не встигав взагалі озирнутися, що навколо відбувається. Головне не переплутати наречену з ювіляршею. Знаєш, не наречену, наречена зрозуміє. Головне не переплутати свекруху з тещою, тому що тоді буде бійка. Я знаю, що Слава Соломка дуже вигідний ведучий, тому що він на весіллях і корпоративах не їсть. Це правда, ти кажеш, я не їм, я ставлюся до цього дуже обережно. Ще іноді, коли, знаєш, о 12-й закінчуєш роботу, то що тобі піднесуть, те і з'їси. Слухай, а ти якісь пігулки з собою береш? Беру завжди. У мене така з собою аптечка. Там як ті всі речі, які швидко знімають симптоми кишково-шлункового розладу. Інна Ковальова, терапевт, до вас до весілля і до подорожей хоч хтось хоч раз приходив, питав, а що мені з собою взяти? А як мені не отруїтися? Ну, вы знаете, часто достаточно приходят люди, которые собираются путешествовать, и наш разговор обычно начинается с того, как вести себя в самолете. Потому что в самолете есть очень грязные места. Это столик, который вот этот откидной. Який никто не протирает. Совершенно верно. Это журналы, которые лежат в карманчике. А их еще почитать перед їжею. Руки там никто не моет, а потом начинают есть. Поэтому я всегда говорю, в самолете только то, что закрыто. Бутилочка з водою должна запакована. Бути запакована. Запакована, це в літаку. А на весіллі, якщо воно стоїть 5 годин, то там оселиться все, що завгодно. І ми прекрасно розуміємо, що зараз санітарної інспекції, як такої, в нас не існує. І можна принести все, що завгодно. Можна сальмонеллу принести, можна принести кишечну паличку, можна принести. Да, і розбушевавшуюся внутрі себе кишечну паличку. Можна принести і другу условно-патогенну мікрофлору, которая могла быть на руках ваших соседей, но вы же там еще параллельно обнимались с этими соседями, хлипчик целовались. Передайте. А можно даже хеликобактерную инфекцию со свадьбы принести. Та, которая вызывает гастрит язвы. И язвенную болезнь. Да. Ого! Що викликає отруєння, давайте подивимося нашу довідку. Харчові отруєння провокують найпростіші мікроорганізми – стафілококи, ентерококи, кишкова паличка, ентеровіруси і багато інших. Причому уберегтися від зараження ними непросто, адже чимало з цих мікрошкідників живе просто на шкірі та слизових майже в усіх людей. А за сприятливих умов всі вони радісно розмножуються, псуючи наше здоров'я. Близьке ж знайомство із холерою, сальмонеллою та ботулізмом може взагалі коштувати людині життя. Симптоми можуть стати відчутними на наступний день, а може таке бути, що і одразу під час роботи. І що тоді робити? Куди бігти? Пищевое отравление бывает разной тяжести. Если это разовая тошнота, ну, разовая рвота, если пару раз сходил в туалет, и на второй день, третий уже все хорошо, попил сорбента, побыл на относительной диете, то можно... Рис поев, да, без к врачу, ничего. В принципе, не идти. Но только если повторяется рвота, повторяется понос, появляются боли в животе. Температура. Головная боль, явление интоксикации, обязательно надо идти к врачу, чтобы разобраться, чем вызвано это отравление. Так, а вот вы зараз симптомы чего небезпечного перерахували? Того же самого. Того сальмонеллеза того же. Да, лихорадка очень высокая. Лихорадка. Резчайшие боли в кишечнике, связанные со спастикой, со специфической спастикой. Стафілококк так може проявитися. Стафілококкова інфекція може проявлятися. Тобто на початковому етапі можна переплутати щось простеньке і щось серйозне. Все залежить від клініки. Треба дивитися, як чоловік себе почуває. І потім отравлення може бути і бактеріальне, і вірусне, і паразитарне, любое. Але може бути реакція в виді непереносимости пищи. Если у человека, например, хронический панкреатит или хронический гастрит, то он переел, а на свадьбе, как правило, на торжествах переедает. Никто себя не стримует. И алкоголь, да. И теж не стримует. И теж майже не стримует. А что пришел? И тогда будут появляться скарги, но это скарги не отруения, а скарги неспроможности шлунково-кишкового тракту все это переварить.
Так ні, а в мене ще одна обставина накладається, зараз скажете мені. Тому що кажуть, що там, де ти не знаєш, що їси, точніше, не впевнений в якості їжі, кажуть, що потрібно з горілочкою. 50 грам. Є ж таке. Це хибна думка. Не можна алкоголем вбивати. Ні, конечно, ні. Перший міф ми розбили. Алкоголь від отруєнь не допомагає. Нічого він всередині не дезінфікує. Ні, конечно. Отруєте ще сильніше, тому що похмілля плюс отруєння ще ті враження. Якщо ми хочемо продезінфіцировать, в такому случае ми должны принимать минимум 70% спирт. 70-96, да, мы продезинфицируем. Ну, просто все сожжем, все слизистую. Все сожжем. Ну, это уже, знаете, это как избавили от головной боли, вместе с головой. Да. Так можно избавиться от повреждения слизистой, если сжечь слизистую. Но ну, это же не путь. Бактерии та вирусы, которые вызывают харчові отруєння, з'явилися на планеті разом з виникненням життя. І мільйони років триває боротьба. Хто кого? Вони нас чи ми їх? Дивіться. Поки маленький грек Гіппократ тільки вчився ходити, індійські цілителі вже лікували своїх пацієнтів. Воно й не дивно, адже саме у цій південній країні, що не укус змії, то якась холера. І аби вижити, індусам довелося проявити чималу винахідливість. Перше, на що вони звернули увагу, це гігієна тіла та їжі. У дописах ще 3 століття до нашої ери вже є чітка інструкція, як за допомогою меду, імбиру та перцю зробити зубну пасту. А якщо до них додати карі, то це вже чудова приправа для їжі. І до того ж природній антисептик. Так індуси і дожили аж до сьогодення. Завжди тільки свіже приготована їжа на тарілці та дуже багато перцю. Це їхній рецепт порятунку від кишкових інфекцій. Саме через те, що його не знали європейці, холера, яку вони привезли кораблями з Індії, із шаленою швидкістю підкорила майже всі країни. А давайте дізнаємося, що відбувається в нашому організмі, коли ми чимось труїмося. Ну, наприклад, якщо туди потрапляє кишкова паличка. Наш штатний хімік-експериментатор Дмитро Лук'янов, як завжди, дуже просто і дуже наочно може це пояснити. Діма. Доброго дня. Доброго. Уявімо, що ось це наш організм, і туди потрапляє умовна кишкова паличка, і починається процес зараження. Далі наші бактерії в організмі починають розмножуватися і збільшуватися. І ми можемо наочно бачити, як вони вже заповнюють наш шлунково-кишковий тракт. До речі, першим цей процес описав Луї Пастер, коли вивчав, як бродить вино. Луї Пастер – науковець, якому увесь світ завдячує за 2 геніальних винаходи – пастеризацію та вакцинацію. Але мало хто знає, що на шляху до цих унікальних рішень Луї вивів іще одну закономірність. Він довів, що саме бактерії винні у хворобах кишківника, адже здатні розмножуватися навіть там, де, здавалося б, немає кисню. Ці висновки він зробив, працюючи над замовленням для виноробів, які шукали спосіб продовжити термін зберігання своїх напоїв. Ну, до речі, ми зараз про кишкову паличку говорили, це бактерія. Бактерія. Сальмонельоз, це бактерія? Бактерія. Бактерія. А що вірусне в нас? Зараз уже конец лета, осінь, це страдає інтравірусною інфекцією, які, попадає в організм, уже непосредственно працюють з епітелієм, скажімо так, кишечника. Поражають, і визивають уже клінічні проявлення. Точно такие же, как и бактериальные. Может быть и высокая лихорадка, профузные поносы. Есть сыпи на ладонях, на стопах. А до речи, спочатку приходят цим до терапевта, бо щось не зрозуміло. Да. А можно перенести це и не помітити? Не заметить диарею или рвоту сложно, но от этого можно самостоятельно выздороветь, если это не сопряжено. Да, не тяжелое течение и... Организм не отягощен никакими сопутствующими заболеваниями. Тем более, что все знают, что раз много выходит, надо больше пить.
нужно помыть желудок. Ну, вот такие какие-то вещи, они усваиваются с раннего детства, потому что как раз... И они инстинктивны, на самом деле. Да, да. Человеческий организм очень мудрый, он восстановится, ему надо просто не мешать. Але бывают инфекции, які можна підхопити, пам'ятаєте, купа новин влітку, да. Ботулізм, да. Весілля, їдальні, навіть ресторани досить дорогі. Можна по вигляду їжі зрозуміти, що вона з ботулізмом. К сожалению, ботулотоксин не пахнет, не влияет на цвет продукта, не на вкус, он просто концентрируется в продукте. Так более того, в одной и той же рыбе могут быть, да, зараженные участки, а и не зараженные. Да. То есть можно есть одну рыбу, один человек заболеет, а другой нет. Слухайте, давайте спочатку розберемося, що відбувається всередині людського організму під час отруєння. Переходимо до нашого медичного кабінету. У нас тут є умовний пацієнт. Наталя Харченко, гастроентеролог. Поясните. Вот тут стравохит, вот отвор в диафрагме, и далее попадает в шлуну їжа. Заражена чи не заражена? А тепер питання. Якщо це бактеріальна історія, то вона далі по кишківнику так і спускається. Так. А якщо це вірусна, то що відбувається? Вірусна інфекція також буде вражати і шлунок, і кишечник. Відреагує весь шлунково-кишковий тракт. І буде і порушення моторики, нудота і блювання. І більше буде рідини виходити в середину кишківника, і буде накопичуватись рідкий секрет, і буде проноси. Тепер, пані Наталю, я вас попрошу вдягти халат, а Славу ми запросимо на медогляд. Багато хто з нас боїться йти до лікаря, навіть якщо вже припекло. Бояться, що з нами будуть робити. От, наприклад, якби Слава прийшов так після того, як отруївся, до Наталі Харченко на прийом, то огляд виглядав би ось так. Що вас безпокоїть? Болить шлунок і діарея. Після чого це почалось? Ну, після вчорашнього святкування. Діарея скільки раз? Ну, 2-3 рази. Слизи крови? Ні, не було. После того, как вы сходили в туалет, вам легче? Буквально на дуже короткий час. А рвоти не было? Ні. Что вы ели? С чем вы связываете появление жалоб? Ну, рыба и мясо. Вы думаете, что, может быть, рыба и мясо были не свежими? Можливо. Хоч я не буду стверджувати. Понятно. А у кого-то еще были такие симптомы или есть на сегодня? После вчера? Да. А я же не знаю, мне не рассказывал. Но иногда очень хорошим дополнительным методом диагностики, именно что это пищевое отравление, так, говорит тот факт, что такие подобные симптомы у кого-то еще появились. А якщо ні? Ну, і таке може бути. Тут же ніхто нікому не розкаже. Десь позвонить зранку. Ой, ти знаєш, в мене почалася... Я розумію, що з цього утра не починають, але потім ви можете друг з другом обмінятися. Так, в мене, ти знаєш, тут почалася... Не треба обзвонювати, сідайте, будь ласка. Знаєш, сідайте, у вас огляд, Слава. Сніміть, будь ласка, піджак. Давайте. Покажіть, будь ласка, язик. Хороший, длинний, чистий, ложись. Не білий? Нет, согните ноги в коленях, пожалуйста. При этом освобождается, размягчается, не напрягается брюшная стенка, идет пальпация, просто смотрят живот. Ну, конечно, подняв рубашку. И надо выяснить, где боль. Что может быть при отравлении? В эпигастрии под мечевидным отростком болезненность. Может быть болезненность в левой половине живота. Вот здесь сигмовидная кишка прямая. Чаще всего при поносах болят эти отделы. А дальше врач просит, пожалуйста, сдайте анализы. Ага. И одна ще річ, чому проводять пальпацію, треба виключити апендицит. Апендицит может тоже начинаться с тошноты, рвоты и боли. Может быть, боли разлитые по всему животу, могут локализоваться в правой половине живота, поэтому при болях в животе, при симптомах, которые задержались на второй день, первый день еще как-то слабые формы отравления могут пройти самостоятельно. Но если это продолжается, обязательно нужно идти к врачу. Лучше у врача снять серьезный диагноз. Слава, не страшно? Ні, пацієнт скорее жив, чем мертв. Прекрасно. Чудово. Если можно, я маленькая... Дополнение. Осмотр врача начинается с такой смешной просьбы, как «покажите язык». Да. Вот оно вроде бы смешно, а на самом деле это очень важно, потому что если врач, ну это может и кто-то из домашних, обратить внимание на то, что язык суховат, это значит, как минимум, человека нужно допаивать. Это значит, что есть симптомы недостатка жидкости, обезвоживания, совершенно верно.
И иногда вот это вот частое дробное питье, оно способно значительно улучшить самочувствие и без визита к врачу. Поэтому покажите язык, это не просто подразнить друг друга, а это очень важно. Дякую, Наталю, дякую, Славочку. Якщо вчасно звернутися до лікаря, то сучасна медицина здатна і швидко, і досить ефективно і поставити діагноз, і вилікувати пацієнта. Але так було не завжди. Вбивчі котлети для Моцарта. Найзагадковіше отруєння в історії отримало несподіваний поворот. Традиційна версія, що великого композитора отруїв миш'яком Сольєрі, не в'язалася із симптомами. За словами медиків, швидше за все Амадео Моцарта вбив трихініліоз, яким він заразився, куштуючи свої улюблені котлети зі свинини. Гастрономічні звички вбили і найвідомішого полководця Олександра Македонського. Він мав слабкість до червоного вина, а у ті часи, аби напій довше зберігався, його розбавляли метанолом. Це зараз вже відомо, що деревний спирт – це страшна отрута. Наполеон причину своєї смерті назвав задовго до неї. Він був переконаний, його труять миш'яком. Натомість лікарі наполягали у імператора рак шлунку. І лише нещодавно криміналісти довели – Наполеон був правий. У його волоссі виявили неймовірну кількість отруйної речовини. От, до речі, якщо перечитати підручники історії, стільки народу миш'яком перетравили за всю історію. А чого так? Просто один із самых доступних ядов в то время был. И чтобы не искать культу альтернативу какую-то, его добавляли и в косметику в том числе, потому что было модно, да, и пудры, и парики, и в пищевые какие-то компоненты. Мышьяк – стойкий яд. Он долго сохраняет свои свойства, медленно и долго действует. В настоящее время есть не менее опасные компоненты, так сказать, пищи. Угу. Например, нитраты. Угу. Нитратами тоже можно отравиться. Вот арбузы незрелые, которые... Там даже кишкова палочка не потребна. Не потребна. Поэтому нужно очень дифференцированно подходить к качеству продуктов, которые мы употребляем. Кишковым инфекциям абсолютно все одно. Вы звичайный глядач чи оскароносный актор. Вони просто вас обирають. Зірки теж хворіють. Під час гастролей заслужена артистка України Ярослава Руденко отруїлася рибою, яку придбала в сільському магазині. Про це вона розповіла у випуску корисної програми. Ярославі навіть довелося кілька днів лежати під крапельницею. Телеведуча Поліна Логунова поділилася із підписниками свого інстаграму, що мали неприємності зі шлунком від звичайного херсонського кавуна. Співачка Ганна Семенович невдало повечеряла у ресторані під час гастролей. Її улюблений салат з яловичого язика поклав артистку на лікарняне ліжко. Кілька днів співачка провела під крапельницями. Британський актор і музикант Даріус Кембл ледь не помер, просто зробивши ковток води з річки Темзи. Ця витівка обійшлася йому дуже дорого. Даріусу миттєво стало зле. Лікарі добряче понервували, відкачуючи артиста, адже бактерія вразила навіть мозок Кембла. Далі у програмі. Це була страшна рвота, просто постійна діарея. Ну, це ужасно просто. Наскільки серйозними можуть бути наслідки харчового отруєння? Практично кожне півгода прохожу обслідування. А що ця сальмонелла робить? Вона зжирає стінки кишечника. Лікування по інтернету. Чи можна вірити медичним порадам з мережі? Руйнуємо міфи. І навіть на Ютубі можна відкрити, і там мужчина в білому халаті розповідає. Як средство від поноса – ні. Як правильно очистити організм при отруєнні? Під час отруєння всередині виникають токсини. І тут на допомогу прийде, який, по-перше, ці токсини нейтралізує, а по-друге, бере в себе. Дієта після отруєння. Перше правило – треба дати покій больному органу. І ще одне правило – твердую пищу надо пить. Далі багато цікавого і корисного для вашого здоров'я.
Добре здоров'я на Інтері. Я Олександр Лук'яненко. Сьогодні говоримо про харчові отруєння і як їх уникнути. Наша наступна героїня, вона, як багато з нас, думала, що ну чого я буду готувати щось сьогодні вдома? Я хочу піти до ресторану, з'їсти чогось смачненького, свою улюблену страву, проведу час з друзями. Часу з друзями вона провела багато і в ресторані, і потім на лікарняному ліжку. Давайте знайомитись. Чудовий літній вечір. Смачні суші. Юлія Вдовіна з Києва пригадує, як домовилися з подругою смачно повечеряти. Відправились пообідати в один із ресторанів відомої сіті суші-барів. І від обідів відправились ще на роботу. В кінці дня я вже почувствувала недомагання. Усіх, хто в той вечір був у залі ресторану за сусідніми столиками, Юля побачила знову за кілька годин і вже у лікарні. Згодом вона дізналася, що більше 40 людей, які відпочивали у тому ж ресторані, що й вона, заразилися сальмонельозом. Була висока утром температура. Практично весь період, там перших 3-4 днів, я знаходилася в одній маленькій білій кімнаті. Це була страшна рвота, просто постоянна діарея, і це короткий сон, минут на 15-20, і знову в туалет. І перші навіть 2 дні, по-моєму, я там і ночувала. Ну, це ужасно просто. Після одужання Юля подала до суду на мережу ресторанів. Минуло вже 3 роки, але жодної компенсації ані вона, ані інші постраждалі не отримали. Однак і досі після важкого отруєння жінка приймає ліки. Ну, тепер я вже практично 3 роки, кожне півгода прохожу якесь обслідування, періодично пролечуюсь. Сьогодні Юля завітала до студії «Доброго здоров'я» на Інтері, аби попередити інших і розповісти, якими серйозними можуть бути наслідки харчового отруєння. Зустрічайте у студії «Доброго здоров'я» на Інтері Юлію Вдовіну. Вітаю, Юлю, прошу. На чому була сальмонелла? Як показало потім дослідження, сальмонелла була у повара, в продуктах, в стоках. Там було порядка 80 нарушень по іменно цьому ресторану. У продслужби, да. Ну, як ми потім знаємо. Дорого пообідали тоді? Результат, да, дуже дорого. А скільки лікування коштувало? Десь порядка 5 тисяч гривень. Це без учету тих лікарств, які предоставляють там перші дні больниця, капельниця, уколи. Діло навіть не в кількості грошей, страчених на лікарства, а діло в тому, що залишились якісь послідки, і чоловік лечиться періодично. Тобто нет качественного здоров'я. Вот это самая большая и дорогая потеря. Да, я практически каждые полгода прохожу обследование. Ну, какие-то есть обострения, необходимость лечения. А какие диагнозы вам ставят? Раздраженный кишечник, хронический панкреатит и холецистит. Ну, это слишком большой набор, надо еще подтверждать эти диагнозы. Но нередко после перенесенного, особенно серьезного пищевого отравления, остається синдром роздраженого кишечника. Але сальмонельоз – це ж дуже-дуже небезпечно. Смертельно небезпечно. Да, і особливо в дитячому віці сальмонельозні сепсиси, к сожалению, це один із таких красных звеньев дитячої летальності. І тому сложно в плані поздне обращення, як правило, висока інтоксикація і степень повреждення кишечника. А що ця сальмонелла робить? Вона просто, ну, скажімо грубо, вона зжирає стінки кишечника. Виливається содержимое кишечника в брюшну полость. Визникає сепсис. Йде обще зараження і обща інтоксикація всього організму. Дуже грозне інфекційне заболівання. Це реанімаційні тяжкі пацієнти. Їх дуже трудно восполняти. Чоловік іспражняється кожні кілька хвилин. То есть надо понимать, насколько человек теряет в жидкости, насколько человек теряет с температурой. И это через то, что кухар не вымыв руки, чи він носить его? Раз она говорит, что после санитарного расследования выявилось, что первичным носителем был повар, это значит, что, прошу прощения за грубость, все в ресторане было загрязнено его фекалиями.
Значит, он изначально был хроническим носителем сальмонеллезной инфекции. А як ви кажете, такі тяжкі симптоми, а він це носить, і йому нічого? К сожалению, человек, перенеся тяжелую форму сальмонеллеза, может также остаться хроническим носителем. И заражать дальше. Але, я ж так розумію, що якщо в людини є така хронічна інфекція, то в нього заборона на професію, взагалі не можна йому заходити на кухню. Ми прекрасно знаємо, як зараз інтернет пестрить об'явленнями. Зроблять санітарну книжку, 200 ГРН, телефон. Сеті ресторанів набирають цих поварів на рубль сушених. За об'яву. І міняють їх кожне воскресенье. І щоб не нести потім відповідальність за своїх підшефних, за цих самих поварів, вони їх навіть офіційно не оформляють. Сьогодні він прийшов, завтра на його місце прийшов другий, третій. Чому невозможно потім доказати случай зараження? Все, цього повара заднім числом уволили, його там ніколи в тому ресторані не було. Тобто це вже відповідальність рестораторів, і їх, як би, наглість ось так вести свій бізнес. Ну от якщо мова не про сальмонельоз, не про ботулізм, не про тяжкі захворювання, а просто про звичайні харчові отруєння, як Слава після весілля або після Таїланду, в інтернеті ж пишуть, як лікуватися, правда? А навіть на Ютубі можна відкрити, і там мужчина в білому халаті розповідає, зараз я вам розкажу, як зняти симптоми отруєння. І розказує. О, Славочка, ми надивилися таких відео, ми начиталися мамських і не тільки мамських форумів з корисними порадами. Обрали кілька чи то міфів, чи то корисних порад. Зараз ти скажеш, правда це чи ні, а наші лікарі нас розсудять. Давайте. Так, Анна пише, від зневоднення добре допомагають солодкі газовані напої. Мені здається, це бред сивої кобили. Да, згодний. Тому що має бути чиста вода, для того, щоб поповнити водний баланс. Правильно. Вода, вода. Многі фармфірми зараз випускають одразу бутлі з електролітним раствором, збалансованим для того, щоб провести оральну регідратацію. Тобто не біжати одразу під капельницю, а восполнити потерю жидкості посредством пит'я. Це дорого коштує? Ні, в порошке там взагалі це буде один порошок, около 20 гривень. Порошок растворяється в літрі води, літр на протяжении дня треба випити. А її можна самим зробити? Можна подобі з помощью повареної солі. Приготовити вдома фізіологічний раствор. Так, на літр води скільки солі? Столову ложку. Можна взяти веси і відміряти 9 грам. 9 грамів солі на літр води. Другий міф. Щоб не отруїтися під час святкової трапези, треба напередодні ввечері випити чарку горілки. Можна напередодні тільки для хорошого настрою випити. Це поради баби Валі. Це міф. Так, ще третій міф у нас є. Від діареї найкраще допомагає відвар з сушених куряних пупчиків. Ну, я б повірив би, якби допомагало це від похмілля. Ця рекомендація основується на тому, що слизиста любого животного має фермент, має пепсин. І, в принципі, от з цієї слизиста, якщо не вистачає своїх ферментів в желудці, то ці ферменти можуть восполнити пепсин і запустити процеси пищеварення в желудці. Но в данном случае это не поможет. Это перекрученный вариант. Как средство от поноса нет. А вообще куриный бульон показан при различных поражениях кишечника. Зараз наш штатный химик-экспериментатор Дмитро Лук'янов покаже, як виглядає інтоксикація нашого організму, образно це представить, і як з нею можна боротися. Діма. Ось це в нас, як бачите, чистий, такий собі еталонний організм, чистенький, без отруєння. А ось це умовний наш організм, до якого потрапила якась отрута. І що ж відбувається? Під час отруєння всередині виникають токсини. І тут на допомогу прийде абсорбент, який, по-перше, ці токсини нейтралізує, а по-друге, вбере в себе. Ось таким от чином. А потім виводимо і наповнюємо новою чистенькою водичкою. Так, щоб відновити водний баланс. От посмотрите, як тяжело виходить після адсорбента содержимое із цього больного чоловіка. Головне не перепити сорбентів, щоб не було запорів. А як тоді визначити, скільки сорбенту випити? Є гелеві сорбенти, угольні сорбенти і так далі. Тому по інструкції потрібно приймати сорбент кілька разів до того моменту, коли діарея пройде і буде один-два рази стул. Сорбент приймається
через 2 часа после еды, за 2 часа до еды, если продолжается диарея, к врачу. Дякую, Діма. Дякую вам. Їжте гарно та не хворійте. До речі, ще одне питання. Після отруєння треба хоча б якийсь час дотримуватися суворої дієти. У вас була дієта після сальмонельозу? Да, мені назначили 2 тижні дієти, і потім періодично, коли я вже обращалась к врачу, теж приходилось придержуватися дієти. До речі, от як суворої дієти дотримуватися працюючій людині? А виявляється, все дуже просто. Таке меню розробила наш лікар-гастроентеролог Наталя Харченко. Первое правило – надо дать покой больному органу. Поэтому совершенно правильно, что здесь паровые котлеты. Курячие. Прекрасно. Кстати, мясные продукты, котлеты, тефтели, фрикадели, они могут быть. И именно рубленное мясо обладает большей ферментативной атакуемостью, то есть ферменты его легче переваривают. Отварная капуста цветная, брокколи, толченая картошка пюре, геркулесовая каша и рис. Если это диета, то картошка, отваренная на воде. Молоко после отравления, и во время, и после этого периода лучше исключить из питания. Может быть, вам будут хорошо запеканки творожные, может быть, кефир. И то потом, не в первые дни. Значит, что на завтрак может быть? Если продолжается понос или все-таки есть послабление некоторое стула, отличная рисовая каша, сваренная на воде. Может быть вариант завтрака – геркулесовая каша. Немножко масла. Какое лучше? Чайную ложечку оливкового положить. И каша геркулесовая, и капуста любая хорошо сварена. Будь-яку капусту можно варено? Кроме белокочанной. Морквочку, бурячок можно? Можно. Вареная, но понемногу. Все-таки волокна нужны, их нужно вводить постепенно. И еще одно правило. Твердую пищу надо пить. Что это значит? Принимать пищу надо спокойно, с благодарностью и тщательно пережевывать. Помните, что желудок переваривает и пищу, и эмоции. Дайте ему покой. Дякую, Наталя Харченко. Ну і ми підготували для наших глядачів невеличку пам'ятку, як харчуватися, якщо вам призначили дієту після отруєння. Кількість прийомів їжі – 6 разів на день, а можна більше невеличкими порціями. Розмір порції – не більше 150, максимум 180 грамів. Режим пиття – не менше 2 літрів бутильованої води або узвару без цукру на день. До речі, узвар – це ж якийсь священний напій українських гастроентерологів. Чого його так люблять і радять постійно? В узварі є багато мікро-макроелементів, які із натуральних фруктів, висушених, не обработаних ніякими хімічними веществами, попадають в цей настой. І узвар – це хороша вітамінна добавка к раціону, особливо в зимнє время. Слава. Так. А ти знаєш, традиційний студентський спосіб, якщо ти не вчився семестр, що треба зробити, щоб тебе звільнили від сесії, і в тебе буде ще багато часу на те, щоб виправити ситуацію? Дати, що захворів. Вдати. Тобі довідка потрібна. Можна по дорозі до вишу купити шаурми. Ой, наше улюблене. Як правило, за життя кожен з нас має щонайменше 7-10 досить тяжких отруєнь. Але треба вчитися на власних помилках і на помилках інших. Топ-5 продуктів, які краще не їсти. Зустрічайте топ-5 найнебезпечніших страв у меню кафе та ресторанів. На 5-му місці – салати з майонезом. Багато таких міксів виглядають так, наче в них покидали те, що залишилося у холодильнику. І у деяких випадках кухарі саме так і вчиняють. А якщо продукти ще й не свіжі, побільше майонезу і вуаля, страва готова. Соус з гірчиці та оцту найкраще приховує аромат з кислого, затхлого та навіть пліснявого продукту. 4-те місце забирають страви з сирим яйцем. Тістечка з яєчним кремом, хачапурі по-аджарськи, паста карбонара. У усіх цих наїдках сире куряче яйце, в якому часто живе сальмонелла. І лише тривала термічна обробка здатна вбити цей небезпечний організм. 3-ю сходинку нашого антирейтингу посідає свіжа сметана.
торт сметанний, соус на сметані і просто густа сметанка до вареників чи борщу. Її пропонують майже в кожному закладі громадського харчування. А між тим, сирі молочні продукти – це найкраще середовище для розмноження кишкових інфекцій. На другому місці – м'ясо. Ну, це вже занадто, скажете ви. А як же улюблений шашлик чи стейк? Їжте на здоров'я, тільки слідкуйте, аби страва була без домішків сирої крові. Бактерії взагалі дуже люблять білок, тому у молочних продуктах та на м'ясі їх найбільше. На сирому філе можна зустріти стафілококк, знайому нам сальмонеллу. Ще бруцельоз, лістеріоз, і всі вони гинуть лише при нагріванні до 100 градусів. Але якщо шмат м'яса постійно підігрівати, як це роблять для шаурми, то колонії нових бактерій забезпечені. Лідери антирейтингу причин кишкових отруєнь, безумовно, морепродукти. Тут будь-яка похибка в технології обробки та приготування страви майже гарантує гурманам госпіталізацію до інфекційного відділення. Тож краще куштувати такі страви лише там, де їх щойно виловили, а знайомство з новими для вас екзотичними продуктами починати з маленьких шматочків. Як отримувати гастрономічну насолоду і при цьому не отруїтися в ресторанах та навіть придорожних кафе, знає наш наступний герой. Він вміє чаклувати з м'ясом, рибою, екзотичними морськими гадами. Він не лише кухар-віртуоз, а й майстер спецій. Алік Микритичан вміє розрахувати їх точну кількість навіть для 100 кілограмів плову. А все тому, що має унікальну здібність. Я думаю, что способность вообще различать, подбирать правильно специи, это как-то на генетическом уровне, потому что, знаете, вот все восточные люди или там люди с Кавказа очень много используют специи в кулинарии, и для того, чтобы мы правильно могли как повара подобрать ту или иную специю в блюде, нужно очень много пробовать. Тонкий нюх не лише робить смачними його страви, а й рятує гостей кухаря від отруєння. Алік, можна сказати, носом відчуває небезпеку. Ви знаєте, коли є якийсь похибок, як кажуть в Україні, то ти одразу ж це чуєш. Во-первых, по запаху, по состоянию, по цвету, по ощущениям, по тактильному ощущению. М'ясо по-другому режеться, там і так далі, риба по-другому виглядить. Алік Микритичан переконаний, унікальна здібність розвилася у нього завдяки мамі. Вона готувала торти на продаж і змалечку вчила сина своїх секретів – як обирати продукти, як готувати та як їх зберігати. Своїми знаннями відомий шеф готовий поділитися з гостями студії «Доброго здоров'я на Інтері». Як смакувати улюблені страви і не боятися за власне здоров'я. Отже, вітаємо у студії «Доброго здоров'я на Інтері» відомого шеф-кухаря, експерта з якості та безпечності продуктів Аліка Микритичана. Привіт! Привіт! Скажи, будь ласка, ти відомий шеф-кухар, ти відомий товарознавець. Ти хоч раз в житті труївся? Це взагалі моя любима тема. У мене є дуже часто використаний термін. У мене сорвало опять дно. Потому что я все время, хорошо, я прошу прощения, но это как расстройство желудка, понос там и так далее. Но раз у нас такая тема, нужно называть вещи своими именами, потому что работа, она такая, что надо все время пробовать на рынке, потому что ты несешь ответственность за конечный продукт, и если ты не попробуешь даже сладость помидора, сейчас вы меня будете ругать, он же ж не мытый, но я должен попробовать, иначе у меня не получится соус. А добавлять сахар не хочеться, розумієте? Ось такі от моменти. І у мене дуже часто розстройство желудка. До речі, можна, от як Алік, він же постійно тренує свій шлунок різними продуктами різної якості, можливо, ще там років 10, і він зможе рельсу зі шпалою перетравити? Організм не перпетум мобіле, він не вічний двигатель. Пробувати треба, це частина вашої роботи, але ці проби не повинні приводити до отравлення. Нужно, во-первых, не пробувати плохое, ви це і так розумієте, а во-вторых, розібратися з вашим желудочно-кишечним трактом, щоб ті небольші змінення, які не дають так багато пробувати, не переросли в великі проблеми. Як шеф-кухар, порадь мені, будь ласка, я приходжу до ресторану, я там ніколи не був. Як мені зрозуміти, що мене годують чимось
чим я не отруюся. Самое главное всегда нюхать все ингредиенты, которые ты ешь. Але ж сальмонеллез и ботулизм не пахнет. Не пахнет. Вот эта мода карпаччо, стейков непрожаренных, она, слава богу, она чуть-чуть как проходит. Сейчас уже люди любят томленое, ногу барана с овощами, все это в духовке 6 часов. После этих манипуляций 100% отравиться невозможно. Але ж отруїтися можна не тільки в ресторані чи на пляжі, навіть вдома, якщо неправильно зберігати продукти. Тому йдемо в гості до Чистякових, і вони розкажуть, як правильно все облаштувати в холодильнику. Рубрика «Безпечний дім». Ти що, мамонта приніс? Так, цитрусовий, молочний, дуже овочевий твій мамонт. Куди ставиш? Ні, на стіл не можна, пакети брудні, став на стільці. Так, ти давай діставай усе, а я розберуся. А що там розбиратися? Овочі, фрукти, в корзину, все інше в холодильник. Якби все було так просто. Дивись і запам'ятовуй правило номер один. Почнемо з корени плодів. Картопля, морква, все, що було в землі, потрібно зберігати подалі від столу і ні в якому разі не в холодильнику. У них має бути окреме місце. Правило номер два. Всі м'які овочі та фрукти, які ми їмо сирими, необхідно промити під проточною водою, а потім обдати окропом. Так, ти поки мий, а я все інше покладу до холодильника. Люби, ти ж знаєш, що не всі продукти можна зберігати один з одним. А звідки мені це знати? Ну як звідки? Я тобі відповідну пам'ятку на холодильнику написала. Подивись, давай, читай. Ага, правило номер 4. Рибу потрібно зберігати окремо від інших продуктів. Молоко поряд з овочами швидко скисне. А ще ти забула сказати, що всі вироби з борошна потрібно теж окремо зберігати. Я тобі навіть у холодильнику наліпки зробила, щоб ти не плутався. Так, риба тут, м'ясо тут. Так, сир. До речі, яйця я зберігаю у холодильнику лише після того, як ретельно їх промила з милом. Тому що на шкарлупі живе сальмонелла. І якщо їх не помити, вона може перекочувати на інші продукти. Так, а що ж робити з цими надпоживними бананчиками, де їх зберігати, а? Ну, напевно, ось тут. Але йди помий їх з милом. Ми майже годину пояснювали, як не отруїтися, що робити, коли отруїлися, які у вас шанси на те, щоб вижити після шаурми. Мені здається, час контрольної роботи. Переходимо до нашої зони медичного кабінету. Наш медичний кабінет тепер перетворився на пляж. Кукуруда солодка, як перший поцілунок. Лимонад холодний, як серце твоєї колишньої. А риба є у вас? Риба, звичайно. Ще вчора плавала. О, ну давайте. Усю зв'язку і лимонад. Тримайте. Дякую. Будь ласочка, смачного. Я дуже сподіваюся, що наш Кирило повернеться з одеського пляжу живим і здоровим. Шановні експерти, я вас дуже попрошу подивитися і обрати з традиційних пляжних продуктів. Те, що хоча б теоретично можна купити, коли чуєте креветки, пахлава. Кукурузи, креветки, сімечки, хто желає? Нічого. Кукуруза, креветки, біляшик, пахлава, трубочки солодкі, смачненькі. Нічого не бажаєте? Ну як без кукурузи? Кукурузу йому віддайте. Так, тримайте. Трубочки солодкі. Трубочку можна ще взяти. О, з кремом. З кремом. Білковим. Ну там не крем, жаре. Там сгущенка. Ви уверены, що чоловік, який це готував, не є носителем сальмонеллеза? Я ні в чому не впевнений. Какими руками ви взяли цю трубочку на пляжі? Своїми. Ви помили їх?
Вы же чем он фаршировал отдавали? Эту трубочку? И, как он фаршировал? Все вспоминаем анекдот. И как он фаршировал эту трубочку? Лимонад. Что касается лимонада. Лимонад, конечно, пить надо. И надо брать с собой воду и лимонад в закрытых бутылочках. Рыба. В рыбе много бывает паразитов. Что касается кукурузы. Во-первых, мы не знаем руки, которые ее принесли. Мы не знаем, какими руками мы взяли, потому что мы берем тоже песок, море, себя, а потом эту кукурузу. И в-третьих, мы не знаем, где она варилась. Она часто варится в алюминиевых кастрюлях, которые, в принципе, запрещены для готовки. Что нужно на пляж и можно? Воду брать. Если очень хочется кушать, можно взять упаковку печенья, например, только фабричная упаковка. Можно взять дома приготовленный бутерброд, отдельно завернутый. Но самое главное, если нет возможности помыть руки перед тем, как даже завернутый бутерброд или печенье есть, то тогда нужно брать хотя бы антисептические салфетки. У нас є пам'ятка для наших героїв та експертів, як приїхати до моря, сходити на пляж і повернутися засмаглими, щасливими і здоровими. Можна запаковані продукти, які не треба зберігати у холоді, напої у фірмових пляшках, цілі фрукти та ягоди, які можна додатково помити. Не можна готові страви, розливні напої і сушену рибу, і креветки також. Отже, друзі, висновок простий. Мийте руки перед їжею і не їжте того, в чому не впевнені. Ну і не забувайте, хворіти не соромно. Соромно не лікуватися, але звертайтеся по допомогу тільки до професійних лікарів. Турбуйтеся про себе і близьких, і не забувайте дивитися «Добре здоров'я» на Інтері з вівторка по п'ятницю.